І ми будемо починати, але два слова на початку. Ви добре відомі в Полтаві, подорожували світом. Нагадую, що ми працюємо в режимі реального часу. Наш телефон 562072. Також триває онлайн-трансляція на нашій сторінці у Фейсбуці. Андрію, привітаємо наших не тільки слухачів, але й глядачів. Два слова, як життя, як настрій, як музичні проєкти, їх у вас безліч. Що робите зараз? Трохи відпочиваю, трохи працюю. Не тільки музичні проєкти, інтернет-проєкти є, також активний користувач Фейсбука, багато друзів. Ну так, живемо таким насиченим життям, можна сказати. Насиченим творчим життям. Творчим, сьогоднішня наша перша композиція – це мелодія Платона Майбороди «Рушник». Ви будете грати на піоніці. Що це за інструмент і чи давно ви з ним дружите? Ну, чим мені подобається цей інструмент, що барабани не поставлю. Ставиш на стіл, а так. Піаніка, вона така маленька, її можна завжди з собою взяти. Інструмент, він такий трошки специфічний, в нього є декілька як це, названій, да? Піаніка, мелодіка і фізгармоніка. Ну, ми його називаємо піаніка. Отже, Андрій Буторін, Платон Майборода, «Рушник». Дякую. Thank you.
Сьогодні музичний екіпаж прикрашає Андрій Буторін, знаний музикант. Пане Андрію, у мене до вас є пропозиція. Слухаю. Пропозиція така. У вересні наш музичний екіпаж буде робити проєкт «Музичний дворик Радіо Полтава». Ми хочемо запросити вас долучитися з декількома композиціями. Я сподіваюся, що ви нам не відмовите. Як це буде виглядати? Це буде виглядати так. У нас є внутрішній дворик, у нас є можливість там зробити невеличку сцену, і полтавських музикантів, гостей музичного екіпажу, ми будемо запрошувати на такий акустичний концерт десь ближче до Дня міста. Якщо ви будете у Полтаві і у вас знайдеться декілька годин для нас, ми будемо дуже раді бачити вас у нашому музичному дворику. Ну, я думаю, домовились. Домовились. Отже, привселюдно, нагадую, ще раз триває онлайн-трансляція на нашій сторінці у Фейсбуці, телефон 562072. Він працює, я ще раз перевірила. Андрію, ви не просто Андрій Буторін, ви ще батько відомого музиканта Павла Буторіна, джазмена відомого усій Україні та далеко за її межами. Павло – прекрасний гітарист, фанатичний джазмен, можна так сказати, дуже серйозний, ґрунтовний музикант. Запитання як до батька, як вам вдалося таку любов до музики дати сину? Ну, головне... І таку працелюбність, бо всі знають, що Павло Буторін – це дуже працелюбний музикант. Ну, якщо можеш, то допомагати, а якщо не можеш, то не заважати. Оце рецепт від такого музичного батька для музичного сина? Ну, я ж то не джазмен, я то граю джаз, але я не джазмен, я не можу його навчити грати джаз. Так. І в нас таких викладачів немає в Україні, але з появою інтернету він засів за інтернет і сам вивчився грати на гітарі. Але базу і любов до музики, і здатність працювати. Ну, по-перше, атмосфера вдома була. По-друге, високоякісні інструменти, що дуже важливо. Дуже важливо. Особливо на початку будь-якої кар'єри. От. Якість перш за все. Це перш за все, так. Да. Ну, і була ж можливість таку музику, яку ніхто не чув, яку ми не знали тут, то долучати його. І потихеньку він сам вже вибрав свій напрямок і почав розвиватися в джазі. Я не думав, що він буде джазменом, але я дуже радий, що так. Що він став джазменом. Да, да. Ви говорите, що ви не грали джаз, але наша розвідка донесла, що ви людина дуже відкрита для творчих експериментів, і навіть відомий український гурт «Джаз Парнас» запросив вас, і ви знялися в одному з кліпів цього гурту, кліпі «Шляпа». Музей космонавтики нашим Полтаві. Був такий досвід у вас? Був. Цікавий досвід. Якщо когось це приваблює, наш меседж, ви можете в Ютубі зараз відкрити «Джаз Парнас Шляпа» і побачити Андрія Буторіна за ударними інструментами. А ми продовжимо наш плейлист, заявлений «Струни мого серця». Композиція «Стіна». Thank you.
«Стінг. Струни мого серця». Андрій Буторін на піаніці сьогодні наживо в музичному екіпажі. Прекрасний плейлист заявив сьогодні Андрій до виконання в нашій програмі. Це вже, власне, ваш акустичний концерт і наша наступна композиція «Унісі мене к луні» Барт Ховард. Fly me to the moon. Прошу. Андрій Буторін сьогодні нам дарує прекрасну музику. Хочу відкрити невеличку таємницю. Андрій – людина дуже технічна, дуже продвинута, як зараз модно це говорити. Безліч інтернет-проєктів. І навіть сьогодні в студію музичного екіпажа Андрій прийшов з технікою. Зараз, крім онлайн-трансляції на Фейсбуці, в нашій йде запис музичного ролика. І мені, як телевізійниці, кортіло під час того, як ви виконували, взяти цю камеру, наблизитися, познімати ваші руки, познімати клавіші піаніки. Я ледве втрималася, щоб зробити вигляд, що я прилічна людина. І сиділа і не взяла цю камеру, але мені дуже-дуже хотілося. Я переконана, що той ролик, який ви зробите, сам зробите, ми побачимо в інтернеті, звісно, і на сторінках вашого музичного проєкту. І подаруйте нам цей ролик. Я натякаю на це. Обов'язково, але до зйомочки будуть вже в студії, і там будуть і ручки, Тобто ви, як справжній телевізійник, також знаєте, що треба робити, і перебивки, і... Нема питань. Нема питань. Ми після ефіру знімемо мікрофон, знімемо цей наш плакат-бренд «Радіо Полтава», Полтавського краю, зробимо панораму в студії, зробимо якнайкраще відео, щоб цей матеріал змогли передивитися, переглянути ті, кого, на жаль, зараз немає часу зануритися в наш ефір. А я звертаюсь до радіослухачів. У вас така можливість є, щоб ви не робили. І наступна наша композиція «Сльози в небесах». Композиція Еріка Клептона. Вона присвячена своєму сину, якого він втратив.
Андрій Боторін в музичному екіпажі. «Сльози в небесах» Ерік Клептон. Андрій Боторін, гість музичного екіпажу. Андрію, ви володієте майже всіма музичними інструментами. У мене запитання. Найулюбленіші – це ударні інструменти, це гітара, це піаніка або що ще? Я не знаю про вас. Найулюбленіший інструмент – це, можна так сказати, струни серця. Неважно, на якому інструменті ти граєш, але як граєш. Наприклад, на барабанах мені завжди хотілося грати мелодію, да? А на мелодичних інструментах, наоборот, ритмічні якісь проєкти. Але якщо ти це суміщаєш, то виходить оригінально і так.
гарно володіти всім, щоб зробити щось оригінальне. Це, мабуть, так. Девіз життя Андрія Буторіна, який ми зараз вивели в нашій студії в музичному екіпажі. Андрію, наступна композиція в печері Горного короля Гріга. Ви класику граєте, я так розумію. Да, з Павлом ми трохи експериментували з класикою. Він сам багато своєю групою грає класики, і ми записали декілька композицій. Зараз йдеться про джаз-терапію Павла Буторіна. Да, джаз-терапія. Але у нас є також з ним дует. До речі, гітара, та, що грає фонограмою, це його запис. І зараз буде п'єса «В печері Горного короля», це Гріга, це класика, але в неї дуже багато обробок. І буде така оригінальна обробочка класика, ну, навіть не скажу, що це класика, навіть більше на джаз похоже. Це версія Буторіних? Ну, це, мабуть, моя версія. Так, версія Андрія Буторіна «Печера Горного короля». Слухаємо. Ось такий він Гріх у версії Андрія Буторіна. Сьогодні гостя музичного екіпажу, нашого земляка, знаного українського музиканта, який відомий не тільки в Україні, а в всьому світі. Я знаю, що репертуар ваш різноманітний. Наступну композицію, яку ви заявили в плейлисті, це композиція Аркадія Хоралова. Ну, до речі, в 70-х роках це була одна моя з найулюбленіших композицій, тому я, якщо щось подобається, я
ну, не зраджую цьому репертуару. Так. Да, да, протягом років ви зберегли цю композицію. Давай попробуємо вернути. Зараз прозвучить в музичному екіпажі. У виконанні Андрія Буторіна. Сьогодні він наш гість. Триває онлайн-трансляція на Фейсбуці. Долучайтеся. Слухайте, танцюйте.
Ось такий він, Аркадій Хоралов і Андрій Буторін. Спробуємо повернути, і в нас це вдалося. Чудова композиція в виконанні нашого гостя Андрія Буторіна. Музичний екіпаж триває. Остання композиція, яка зараз пролунає в нашому ефірі, вона добре відома. Ми не будемо говорити, що це за музика. Ми зараз оголошуємо невеличкий конкурс. Хто буде зараз біля радіо підспівувати і знімати це на мобільний телефон, а потім надішле нам на сторінку радіо «Алтава», буде мати можливість стати гостем музичного екіпажу. Можливо, це буде якесь народне караоке, мені ще це невідомо, але я переконана, що слова цієї пісні знають всі. Головне зараз для мене утриматися і не підспівувати. Отже, мелодія X, яку виконує Андрій Буторін. Це? Так. Вона? Добре.
Дякую Андрію Буторіну. Я переконана, що ви всі впізнали цю прекрасну мелодію Василя Михайлюка «Черемшина». Дякую Андрію, що сьогодні ви були гостем музичного екіпажу. І вам дякую, що мене запросили. Я думаю, користувачі Фейсбук поставлять декілька лайків, що так. Буде дуже приємно. Буде дуже приємно, і, безумовно, ми поділимося нашою онлайн-трансляцією на Фейсбуці. Зараз хочу заанонсувати наш вечірній ефір. О 17.10 у нас буде програма «Пульс тижня». О 17.30, як завжди, Світлана Ісаєнко розкаже про звичаї та обряди серпневих свят у Полтавській паралелі. І о 17.45 буде програма «Екс-факто». Наше наступне включення о 17.10. Олена Никифоренко, Українське радіо, Радіо Лтава. Музичний екіпаж. Українське радіо. Радіо Лтава. Українське радіо.